Вітаю усіх, хто зараз з нами. Спочатку коротко про головні події від вістей ТТБ. Сьогодні заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько презентував державну програму активізації економіки на 2013-2014 роки. Обережно, крига на водоймах небезпечна, застерігають рятувальники. 5-6 квітня в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці перебуватимуть мощі святого Івана Боско. Усі ми з нетерпінням чекаємо справжньої весни, яка порадувала нас теплом. Та поки що значного підвищення температури повітря синоптики не прогнозують. У найближчі дні погода обумовлюватиметься впливом атмосферних фронтів. 3-4 квітня у зв'язку з виходом циклону з Балкан погодні умови дещо погіршаться. 3 квітня вночі невеликий мокрий сніг, вранці та вдень мокрий сніг з переходом в дощ. Місцями сильний дощ, вночі та вранці слабкий туман, вранці та вдень пориви східного вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде близько нуля, вдень 1-6 тепла, повідомляє обласний гідрометцентр. І продовжуємо тему. Понаднормова кількість опадів, яка випала цьогоріч взимку і на початку весни на Тернопіллі, змушує рятувальників постійно бути насторожі. Наразі температура повітря поступово підвищується і актуальним стає питання паводків та повені в області. Яка ситуація зараз у Гусятинському районі? Телефоном з Гусятина моя колега Оксана Гриців. Територія району не потрапляє в зону катастрофічних затоплень території. Однак ряд населених пунктів, які знаходяться в басейнах річок Збруч, Тайна та Гнила, що протікають територією району, потрапляють в зону тимчасових підтоплень. Всього налічується 13 населених пунктів, які зазнають підтоплень в період весняного водопілля чи зливових дощів літньо-осіннього періоду. В районі спрямовані заходи щодо можливої евакуації та відселення жителів району в разі настання надзвичайної ситуації в ході весняної повені. В кожному із населених пунктів працюють евакуаційні комісії. Відселення населення планується проводити у дитячі дошкільні заклади та школи, де є можливість створення тимчасових умов для проживання. Укладені угоди з перевізниками району щодо забезпечення транспортними засобами евакуаційних заходів. Передбачено розгортання ліжок у медичних закладах для надання допомоги потерпілим. Автошляхи району, мости, залізничні колії, сполучення між населеними пунктами району не знаходяться в зоні підтоплень. Основну проблему при проходженні талих вод становлять пропускні можливості каналізаційних та зливних мереж селищ Гусятин та Грималів та міст Копичинці та Хоростки. Щодо селища Гусятин проблематичною є вулиця Суходільська, яка знаходиться в зоні підтоплення штучно створених ставків, які сполучені із рікою Збруч з однієї сторони, та незадовільна ситуація із системою водовідводу талих та дощових вод. Спеціально для вістей ТТБ Оксана Гриців із Гусятина. Крига на водоймах ще є, але вже небезпечна, констатують рятувальники. Цієї зими через необачність на льоду загинуло двоє жителів області. Минулими роками смертельних випадків було більше. У зимовий період гинуло від 10 до 15 краян. Щоб сумна статистика не збільшувалася, закликають бути обережними. Деталі у сюжеті. Крига на Тернопільському ставі наразі достатньо товста, щоб без страху за своє життя ловити рибу, кажуть рибалки. Та про всяк випадок, ті, у кого більше досвіду, у таку пору від берега далеко не відходять. Віджартовуються, мовляв, щоб при потребі з води можна було вийти пішки. Ту не глибоко. Не глибоко? Ту не глибоко. Ту пів метра, 100 метра. Так що можна пішки вийти. Так. Ясно. А колись бувало, що провалювалися під кригу? Бувало, але не тут, ви бачите. Риболовля біля берега у весняний період і справді може врятувати життя, каже начальник рятувально-водолазної служби області Василь Козак. Найбільш небезпечні місця, де б'ють джерела, є течія або багато лунок. Також у цей період не рекомендовано виходити на кригу групами. Товщина криги, вона є різна. Якщо навіть і взяти по Тернопільському ставу, то також від 25 до 35 сантиметрів ще є крига. Але якщо ми завжди оприділяємо візуально навіть, яка міцна крига, це крига міцна темно-блакитного кольору, то крига сірого кольору, вона є неміцна. І якщо крига 5-7 сантиметрів на початку зими витримує одного перехожого, то ця крига 5-7 сантиметрів весною, вона вже є в два рази слабша, ніж на початку зими.
На ставі нараховуємо близько 40 рибалок. Рятувальники кажуть, обов'язковий набір для кожного – це рятувальний жилет, дошка для зменшення тиску на лід та мотузка. Ми поцікавилися, чи мають рибалки хоча б щось із цих предметів. З'ясували, при собі чи не в кожного є мотузка. Шовковий шнурок, щоб витримав людину. Так, а де він у вас є? Щоправда, замість того, щоб прив'язувати один її кінець на березі, носять рятівний канат у сумці. У надзвичайній ситуації покладаються на себе і небайдужих колег. Узбек тонув і кричав, я ниряю, ниряю, я вже потонув, останній раз ниряю і пішов. Ніколи ще не провалювалися під лід? Ні, я такий рибак, я не ризикую тим. До кінця тижня чекаємо на плюсову температуру в день і нічні заморозки. За такої погоди лід швидко кристалізується і стає небезпечним. Тому, нагадують рятувальники, якщо крига під вами проламалася, головне – не панікувати. Коли людина попадає в воду, вона одяг сухий і деякий момент буде людину тримати її на поверхні води. Обов'язково кликати на допомогу і старатися в цей момент вибратися на поверхню криги і ніколи не вставати на ноги, а з місця проваля старатися повзком відповзти в безпечне місце. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян у Києві взяв участь у засіданні Комітету з економічних реформ під головуванням президента України Віктора Януковича, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько репрезентував державну програму активізації економіки на 2013-2014 роки. Також поінформував, у яких галузях на Тернопільщині будуть зміни відповідно до цієї програми. Детальніше у сюжеті. Головна мета державної програми – активізація економіки, запровадження новітніх підходів для модернізації пріоритетних галузей економіки. Для цього планується створення Банку державного розвитку, який надаватиме кредити представникам реального сектора економіки під низькі відсотки і на тривалий термін. Маємо сьогодні ситуацію, коли проблеми накопичуються десятиліттями, а бюджет у нас, власне, перебуває під ефектом, так би мовити, соціалізації, коли соціальні пільги або населенню, або інші якісь виплати не можуть бути підкріплені реальним сектором економіки, тобто податків бракує для того, щоб власне доходи, які можуть бути акумульовані у бюджеті, покривали ті видатки, по яких сьогодні прийняті урядові або державні рішення протягом 20 років. У нашій області до державної програми активізації економіки будуть залучені кілька проєктів. Це будівництво тепличного комплексу, друга черга, у Синькові 30 гектарів. Це будівництво 5 тваринницьких комплексів, які будуть підтримані фінансово. Це будівництво або реконструкція 2 спиртових заводів під виробництво біоетанолу. Це програми підтримки садівництва і інші напрямки роботи, які заявлені у програмі, дозволять нам наростити обсяг виробництва регіонального продукту, тобто внутрішнього підприємства в нашій області на суму майже 1,5 мільярда гривень. За словами заступника голови обласної державної адміністрації Василя Гецька, якість підтримки проєктів під державну гарантію представниками бізнесу в нашій області низька. Тому звернувся до керівників галузевих управлінь інформувати їх про таку програму. І додав, без участі бізнесу ефекту від реалізації державної програми в області не буде. 5 квітня до архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці привезуть мощі Івана Боско. Саркофаг із правицею святого перебуватиме у храмі протягом 2 днів. За цей час тернополяни можуть помолитися та поклонитися. Мощі Івана Боско побували на усіх континентах – в Африці, Америці, Азії, Європі. Віряни у понад 130 країнах світу прикладалися до саркофагу та просили у святого заступництва. Івана Боско вважають провідником молоді. Ціле життя
Святий Іван Боско своєю молитвою, своєю неустанною працею, своєю геніальною особистістю старався прислужитися, головно, молодому поколінню. Ми знаємо всі, що виховувати дітей, молодь – це не є дуже проста і легка справа. І хто до цього десь має особисте відношення, то відчуває, яка це непроста справа в житті навіть батьків, вихователів, вчителів. І, властиво, святий Іван Боско хотів цілим своїм життям, своїм служінням зайнятися цією трудною, непростою справою. Церква проголосила Івана Боско знавцем мистецтва виховання. Виховна система святого базується на взаємному розумінні, повазі та любові. Це була людина, яка надзвичайно вірила в молодь, вірила в дітей, вірила в те, що кожна людина, якщо їй допомогти, якщо її головно любити, кожна людина має можливість мати достойне майбутнє, достойне життя. Ця метода любові, вона продовжується і сьогодні. Молитовні чування розпочнуться 5 квітня о 18 годині. Поклоняється мощам святих здавна з метою наслідування їх життя. Святі, яких проголосила церква, це є свідки віри. І церква виставляє їхні тіла для того такого навіть фізичного контакту, щоб дати вірним ту можливість зблизитися з ними, дати можливість помолитися до них, дати можливість просити про їхнє заступництво, а особливий спосіб, щоб наслідувати їхнє життя. Отож, власне, це є першочергова мета виставлення святих мощей в церкві, для того, щоб вірні могли наслідувати життя цих святих. Священники кажуть, що святість Івана Боско легка для наслідування. Наша святість полягає в тому, щоб бути веселими, вважав він. І до новин мистецьких. У селі Устечко Заліщицького району репрезентували книжку його жителя Володимира Довганюка «Наша доля». Автор, колишній політв'язень, у вже похилому віці, зумів у вигляді автографічного твору передати історію не лише рідного села, а й України. З Володимиром Довганюком познайомилися наші кореспонденти. З Володимиром Довганюком зустрічаємось на вулиці у рідному селі Устечко. Цей немолодий, але ще жвавий дідусь вражає знанням невідомих сторінок історії рідного села. Спілкуючись з ним, і не скаже, що за плечима у пана Володимира майже 30 років поневірянь. Він розповідає, що у 40-х-50-х роках Устечко було центром національно-визвольних змагань. Тоді, за словами пана Володимира, 229 жителів перебували на засланні, 28 – як політв'язні. У селі залишилось 28 жителів. Власна життєва історія його сім'ї, села спонукала написати книжку. Писав я її рік, а видаю вже 8 років. Треба мати повніші кишені. Довго мені ніхто комп'ютерну верстку не 5 гривень сторінка. Я підрахував, це буде 2500. Ну, а ще книга, а ще то. Ну, не можу я. Нарешки 3 там. Ну, одним словом, така йшла. Аж поки добрі люди мені задармо це не зробили. Ну, а вже сама книга мене коштує 9000. Якось пана Володимира працівники з районного відділу освіти попросили поділитися спогадами про пережите. Для підготовки дали 10 днів. Довелось у спогадах переживати всі поневіряння. І за цих 10 днів вийшло мені загальний зошит, 26 сторінок. Ну, правда, я тоді пив коровогол, тому що це все, що я згадував, це наново я переживав. «У тебе добре виходить із написанням», – казали панові Володимирові його товариші. «Створи книжку». І через рік на Чернеці з'явилася історія. Метарство з видавництвом «Нашої долі» тривали 8 років. Адже надрукувати книжку для 81-річного пенсіонера надто дорого. Якби не зустріч через 50 років зі своїм однокласником Степаном Фридриком, вона могла б і не побачити світ. Він носив з тих зошитах цю книжку, навіть не було комусь перезвати цю книжку, переробити на цей. Друг, ну, у мене брат в Києві, рідний брат, він журналіст теж. І він взявся це знімати на комп'ютер. І півроку знімав це все, перейшов до другого депутата, ми вже домовились печатати його. В Тернополі, в Зручі.
ми напечатали цю книжку, виписали 200 екземплярів. Зважаючи на невеликий тираж книжки, її розповсюдять в інтернеті. Цю книжку я прочитав вже давно, коли її ще не було. Справа в тому, що рукописи цієї книжки в довгих митарствах побували і в мене. Так що я про неї знаю давно. Що я можу сказати про книжку? Мало і невчасно. Аж тепер появляється перша книжка такого роду. А її треба було 92-й, 93-й, 95-й рік. Товариш із Заліщики Богдан Лукій, який теж побував на репрезентації книжки, читав її ще в рукописному варіанті. Матеріал був великий, і у свій час ми цей матеріал пробували зробити, як сам видав. Не було ще ні комп'ютерів, ні те, ні все, значить, і ми фактично матеріал такий опублікували, і він йшов з рук в руки, і в 90-х роках це ще не так просто було, значить, матеріалами цими скористуватись. Ну і потім вже десь у 2010 році ми спромоглися зв'язалися із Богданом Савкою, і Богдан Савка, значить, матеріал опублікував у себе у своїй книжці. Значить, у нас Сибір не доконав. Значить, його сторінки були там опубліковані. Книжку «Наша доля» Володимира Довганюка репрезентували перед побратимами, односельцями, учнями школи. Приємно, що про життєвий шлях Володимира Довганюка та історію рідного краю дізнається молодь. Йому було 18 років, його маму і батька відправили в Сибір далеко. Його 18 років було посаджено в тюрму. Також він наш земляк, з нашого села, добре з ним спілкуємося, знаємо. Сьогодні, 2 квітня, 21 рік з дня заснування Тернопільського обласного державного телебачення. Сьогодні в ефірі Тернопільського телебачення різноманіття програм. Інформаційні, публіцистичні, культурологічні, дитячі, спортивні, розважальні. Мовлення розраховане на різні вікові категорії. З цієї нагоди нас вітають тернополяни. Я хочу привітати вас святом, побажати міцного здоров'я, успіхів в роботі, міцного здоров'я, щастя, всього найкращого. Я дивлюся вашу передачу, вітання, дивлюся діалоги, ранок з ТТБ дивлюся. Дуже гарні програми. Цікаві ваші передачі, спілкування, як ви запрошуєте відомих людей, депутатів. Ну, є про що послухати. Цікаво. І побажати вам всім здоров'я, благ і гарної весни, і щастя, і добробуту. Які програми ви дивитеся на нашому каналі? Ранок з ТТБ, відверті діалоги, ще дивлюся. Бажаю, щоб у вас були цікаві передачі, щоб якість зображення була краща, ну і щоб нам було цікаво дивитися ваш канал. Побажаю успіхів на більш активну роботу самого телебачення, щоб вони більш світліше висвітлювали питання, проблемні питання мешканців Тернополя, а також включали свої програми, більш цікаві, інтересні програми. Вітаю телеканал ТТБ. З часу заснування виповнився 21 рік. Цей канал тепер став в Тернопільській області дуже популярним. Тут ведеться дуже багато цікавих телепередач і дуже багато цікавих таких молодіжних програм, яких можна дізнатися дуже багато чого цікавого. Які програми ви полюбляєте дивитися на нашому тернопільському телебаченні? Це одна з моїх найулюбленіших програм, це є «Ранок з ТТБ». Тернополем можна мандрувати віртуально. Екскурсовод Тарас Циклиняк створив унікальну мапу міста, на якій відображені історичні пам'ятки, храми, водограї, фортеці, давні споруди, серед них навіть зруйновані. Детальніше у сюжеті. У Тернополі найбільша кількість храмів, є унікальний рукотворний став, а ще місто перше за кількістю студентів. Тарас Циклиняк захоплений рідним Тернополем і з гордістю розповідає про його особливості під час екскурсій. Здається, нині хлопець може розповісти про кожну унікальну споруду, та він не називає себе краєзнавцем. Каже, історію краю почав вивчати 4 роки тому, коли працював на радіо «ЛАД». Мій хороший товариш Юра Логовий
показав мені книгу, вона, власне, ось так виглядає. Це книга пані Любомири Бойсон «Тернопіль в плині лід». От. І коли я її полистав, то зрозумів, що про історію Тернополя абсолютно нічого не знаю. Мені стало дуже соромно. Зібраною інформацією Тарас вирішив поділитися з такими ж ентузіастами, як і сам. За 2 роки наполегливої праці він створив сайт, на якому можна мандрувати віртуальним Тернополем. Мета проекту «Мій давній Тернопіль» – популяризація міста як цікавого туристичного об'єкту. За допомогою всесвітньої павутини екскурсовод хотів розповісти про давній зруйнований Тернопіль, про сучасний, про природні об'єкти, про все цікаве, чим ми пишаємося, чим, скажімо так, Тернопіль відрізняється від Львова, від Києва. Сайт про історію Тернополя стає популярнішим, хоча автор і не ставив за мету зібрати велику кількість відвідувачів. Це улюблена справа. Щоб поповнити сайт цікавими фактами, Тарас не лише досліджує видання про місто, а й збирає спогади очевидців. А ще читачів приваблює проста структура, у якій поєднані давнє і сучасне місто. Це електронна карта, звична, яку ми можемо бачити, Яндекс чи Google. От, на яку, власне, нанесено такі невеличкі ярлички, поділені на посортовані по категоріях. Ось. І, власне, класно, що на кожен із значків ми переходимо в тему, в якій бачимо фотографію об'єкту. Неважливо, чи це стара липа не листопадові, чи це сучасний будинок Тернопільської телерадіокомпанії. І там можемо прочитати історію, походження. І, що саме важливо, дізнатися, де можна знайти більше інформації. Працівники обласного управління МВС України спіймали на гарячому начальника відділу Державної виконавчої служби одного із районів Тернопільської області. Чиновник вимагав гроші за сприяння у підприємницькій діяльності. Про це у відеоматеріалі сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. 2000 американських доларів – таку суму вимагав начальник відділу Державної виконавчої служби одного із районів Тернопільської області у приватного підприємця за вирішення питання, що входить до його компетенції. Однак своєчасне втручання співробітників обласного управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю завадило корисливим планам державного службовця. До керівника виконавчої служби звернувся бізнесмен з проханням зняти обтяження з його квартири. Чиновник пообіцяв посприяти у вирішенні питання. Звичайно, хотів це зробити не без користі для себе. Свою допомогу оцінив у кругленьку суму – 2000 американських доларів. Та збагатити власну кишеню державному службовцю так і не вдалося. Хабарника затримали на гарячому під час передачі йому 2000 доларів. Грошові кошти вилучили. Нечистого на руку чиновника відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримали. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Проводиться досудове розслідування. Це була остання новина на сьогодні. Весняного настрою, гарного вечора бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.